медична, медичне перевиконання. Перевиконання, перепрошую, скоріше, ми зараз говоримо звіт про виконання. Звіт про виконання. Так, так, так. Є значне перевиконання, і це пов'язано з тим, що в нас введені нові податки, і ми не могли об'єктивно спланувати надходження по тих податках. Тому в наступному році ми будемо вже відштовхуватись від факту, і такого перевиконання не буде. Ми говорили на бюджетній комісії, у нас тут є невиконання або виконання бюджету на 2,9, майже на 3%. Дати протокольне доручення, аби виконавчі органи звернулися до відповідних, якщо я правильно розумію, державних установ. Це запобігання та ліквідація надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Бюджет виконаний на 2,9%. Або вони не працюють.